Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про те, хто такі козаки, герої духу та вільного життя. Козаки – це символ свободи, відваги та незалежності в українській історії. Вони стали уособленням боротьби за власні права та звичаї, а також справжніми майстрами своєї справи. Козацтво виникло в 15 столітті на території сучасної України, а їхня історія сповнена епічних подвигів і легенд. Основним осередком козацької культури була Запорізька Січ, розташована на території, яка сьогодні охоплює острів Хортиця. Це місце стало центром козацької незалежності і військової сили. Острів Хортиця – не просто географічна точка. Це важливий культурний та історичний символ України. Тут, серед широких степів і вод Дніпра, козаки заснували свою Січ, яка стала символом козацької автономії. Запорізька Січ стала справжньою кузнею козацького духу. Це був не лише військовий табір, а й своєрідна демократія, де всі мали право голосу. Козаки обирали своїх отаманів, командирів, які мали велику повагу серед воїнів і несли відповідальність за добробут та захист громади. Отаман обирався на військовій раді, де кожен козак міг висловити свою думку. Усі ці традиції відображали козацьку демократію, на відміну від феодальних систем, що існували в той час. Козацький лад також передбачав чітку ієрархію. Козаки ділилися на різні ранги – від рядового козака до полковника. Наприклад, серед козаків існувало таке звання, як сотник, командир сотні. Ця структура забезпечувала організованість під час військових походів і управління Січчю. Важливою частиною козацької культури були традиції посвяти в отамани. Коли новий отаман отримував булаву, символ влади, його обкидали брудом. Це символізувало не лише його готовність до труднощів і відповідальності, а й нагадувало, що він походить з народу. Цей ритуал підкреслював, що, незважаючи на високий статус, отаман повинен пам'ятати про свої корені та служити своїм співвітчизникам. Обмивання брудом ставало випробовуванням, яке указувало на важливість єдності і братерства в козацькому середовищі. Тільки той, хто витримував це обмивання, вважався гідним стати на чолі своїх товаришів. Також особливе місце займала посвята в козаки. Молоді хлопці, які прагнули стати козаками, проходили через серйозні випробовування, щоб довести свою гідність. Це був своєрідний обряд ініціації, під час якого
новообранці мали показати свою мужність, вміння володіти зброєю та готовність захищати свою землю. Ця традиція підкреслювала козацьку солідарність і єдність. Козаки славилися своєю відвагою та військовою майстерністю, а їхні тактики ведення бою вражали супротивників. Вони вміли діяти швидко і рішуче, застосовуючи флангові атаки та засідки. Засідка – це тактика, що полягає в раптовому нападі. За численними переказами, козаки з'являлися в небі, немов птахи, та знову зникали, вражаючи своїми маневрами ворога. Козацький побут був досить простим, але водночас насиченим традиціями. Вони вели кочове життя, мешкаючи в куренях, дерев'яних будівлях, розташованих на території Січі. Козаки мали свої унікальні прикраси, які не лише підкреслювали їхній статус, а й відображали національні традиції. Вони носили срібні та золоті кулони, браслети та кільця, що вказували на їхнє багатство. Популярними були також прикраси з дерева та кістки, які козаки виготовляли самостійно. Одяг козаків часто прикрашався вишивками з традиційними символами, що мали оберегове значення. Яскраві пояси з естетичними візерунками використовувалися не лише для декору, а й для кріплення зброї. Хоча козацький побут був в основному чоловічим, жінки відігравали важливу роль у житті громади. Вони займалися господарством, виховували дітей та підтримували козацький дух у родинах. Козаки шанували жінок, проте їхнє військове життя часто вимагало від них віддалення від сімей. Це створювало специфічний соціальний уклад, де війна і мир постійно перепліталися. Козацьке військо було багатонаціональним, адже до нього приєднувалися люди з різних регіонів, які прагнули свободи та незалежності. Це призвело до збагачення козацької культури різними елементами, які включали мову, музику та традиції. Козаки обожнювали співи та танці, особливо гопак, який був символом радості та свободи. Вони проводили вечори з піснями, згадуючи свої подвиги та святкуючи життя. Основною рисою гопака є його енергійність і ритмічність. Учасники виконують складні рухи, які включають стрибки, повороти і різноманітні пози. Гопак вражає своїми акробатичними елементами, які виконуються на високому рівні, що вимагає неабиякої
фізичної підготовки. Це не просто танець. Це справжня вистава, де кожен рух, кожен стрибок передає емоції та настрій. Сучасна культура також активно звертається до козацької тематики. У різних фестивалях, театральних виставах та фільмах козаки займають почесне місце. Вони стали символом боротьби за незалежність та гідність. І їхній образ надихає молодь продовжувати боротьбу за свої права. Сьогодні на Хортиці проводяться різноманітні заходи, які популяризують козацьку культуру, зокрема реконструкції битв, фестивалі народної музики та майстер-класи з традиційних ремесел. Таким чином, козаки – це не просто частина історії України, а справжня легенда, яка утілює в собі героїзм, відвагу та мудрість. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, що нового ви дізнались, можливо, ви поділитеся чимось іншим. Пишіть також, про що б ви хотіли ще дізнатись. Пересилайте це відео всім, хто вчить українську мову. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Па-па!